Україну із найграндіознішою науковою спорудою людства, великим андронним колайдером, пов'язали гроші. А саме 9 мільйонів гривень щороку. Саме стільки становитиме вітчизняний фінансовий внесок за право брати участь у подальших експериментах під егідою ЦЕРН. Доцільність такої угоди вже тиждень обговорюють у вузьких колах. Пересічний же українець про практичні вигоди може лише здогадуватись. Наталя Набокова взялася принаймні спробувати розвіяти втаємничений науковий туман. Київський науковий майданчик – той самий, що причетний до експериментів андронного колайдера в Україні. На цих узлах зберігаються дані ЦЕРНа, на цих узлах проводиться обробка. Вчені образяться, але годів би то їхній колайдер у повній невідомості, якби не роман Дена Брауна «Янголи й демони». Ви говорите об акті творіння. Після цього велетенська штуковина вмить позбулася нудної науковості і перетворилась на колиску частинки Бога. Що це? Останній елемент моделі, яка описує всю матерію, що ми бачимо у світі навколо нас. Довкола наукова спекуляція принесла письменнику мільйони доларів. Все, що мають українські фізики – радість відкриття. Зарплата? У порядку 2,5 тисяч гривень. Кандидата наук, да. Непосвяженому розуму важко розділити захоплення вчених. 0,9,9. Фундаментальні дослідження обивателю далекі, хоч і пояснюють основи світобудови. Вони виливаються навіть косвенним образом в практику. Був придуманий інтернет, щоб фізики, які знаходяться на різних, може бути, континентах, могли між собою спілкуватися. Наразі навіть релігія на боці науки. Ми дуже радіємо, коли наука поступово приходить до того ж самого висновку, що є єдине джерело виникнення Всесвіту. Далі більше. На каналі Animal Planet вийшов фільм «Русалки». Автори продемонстрували шокувальні зйомки. Після прем'єри американці вимагали наукових підтверджень побаченого. Це просто несерйозно. У мене жена русалка. Фантастику дедалі більше намагаються видати за реальність. Майже всі останні фільми жахів зняті в подібному стилі. На мобільний телефон і тремтячою рукою. Це теж наука. Що реальніша картинка, тим більше хочеться в неї повірити. Насправді віра ця не марна. Певен науковий фантаст Володимир Арінів. Класичний приклад – винаходи Стіва Джобса. Перші планшетники з'явилися в фільмі «Космічна одіссея 2001» за сценарієм Кларка. Джобс саме надихався свого часу тим фільмом. Найабсурдніші висновки за британськими вченими. А от причина активності банальна. Що більше публікацій, то більше держфінансування. У нас домінанта все-таки прагматична. Тепер і вітчизняні урядовці обіцяють просувати українську фізику. За 9 мільйонів гривень на рік. 2,5 роки назад ЦЕРН зробив таку програму асоціюваного членства. Раніше такого не було. Україна нібито отримає міжнародні тендери. При вітчизняному бюджетному голоді для вчених – мана небесна. Все інше – відкриття частинки Бога, складні матерії світобудови для пересічного обивателя – те саме, що віра у русалок. Що фантастичніші епізоди, то вищі заробітки. А заради них і науки не шкода. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, Дмитро Орлов. Новини 2+2.